Скляні картини у Кримському домі у Києві презентували персональну виставку художниці Афізе Юсуфкозе. Кримсько-татарська мисткиня уперше представила серію робіт з елементами національного орнаменту «Орнек». Картини бачила наша журналістка Олена Царенко. Традиційний кримсько-татарський орнамент з елементами арабської каліграфії. І все це яскравими фарбами на склі. Це картини кримсько-татарської художниці Афізе Юсуфкозе. Кожна робота – зашифроване послання, розгадати яке зможе тільки той, хто знає значення візерунків, символів. Наприклад, ці два світи, нібито відображення, пропонують замислитися про вічне. Що важливіше – вічність або земне життя? Несколько работ, буквально, вот мы сейчас говорили с ней об этом, меня восхитили своей новизной, своим стилем, новой подачей, и цветовое решение, и композиционное. Вот, и это очень хорошо и здорово, что новые образи, новий стиль появляється у нас в нашій копілці, нашої культури. Я не очікував, що роботи на склі можуть бути настільки витонченими та настільки передавати емоції. Афізе Юсуфкозе розповідає, писати картини на склі почала 10 років тому, ще під час навчання в університеті. Обрала вітражну техніку – малювати спеціальними фарбами на склі давній кримсько-татарський орнамент. Часть работ выполнена с применением орнамента растительного традиционного, часть работ сделана с геометрическим орнаментом, тот, который используется у крымских татар в килимах в качестве. Вот. Есть даже работы, которые являются полной копией орнаментальной каких-то старинных работ. Після першої роботи на склі це захоплення Афізе ніколи не покидала. Народження доньки надихнуло мисткиню ще більше творити. Зокрема, вона розписує візерунками посуд. Загалом на цій виставці було представлено понад 30 робіт. Мне, конечно, хотелось бы каждую картину приобрести, очень интересно. И тут работа, тут не только картины, я вижу, тут и росписи по посуде, поэтому тут очень интересно. До першої персональної виставки Афізе Юсуфкозе готувалися кілька років. Обіцяє, будуть ще і впевнена у вільному Криму. Олена Царенко, Асан Емінов, Заман, АТР.